Сьогодні з нами на Олімп крокує чемпіонка Європи з боротьби Юлія Остапчук. Вона з тих, хто доводить, боротьба – жіночий вид спорту. Вільна боротьба – не жіночий вид спорту – це стереотип. Стереотип сьогодення, тому що жінки дуже сильно, я вважаю, стать. Юля знає усі недоліки спортивного життя, однак готова не звертати на них уваги. Перед цим від'їздом на Олімпійські ігри в мене травма спіткала, в мене грижа міжпаперекова в спині ніби загострилася і було дуже боляче. Ну, але ж повезли мене. Також ви дізнаєтеся, чому в Україні жінки сильніші за чоловіків. Та про те, хто є головними конкурентками Юлії у здобутті ліцензії на Олімпійські ігри у Лондоні. І, звісно, не забудемо дізнатись, як розвивається в Україні жіноча боротьба і яка зміна підростає. Юлія Остапчук – чемпіонка Європи з вільної боротьби. Вагова категорія – до 63 кілограмів. Народилася 26 вересня 1989 року. Зростала у спортивній родині, де батько не професійно займався боротьбою, а мама – легкою атлетикою. Свого життя без спорту не уявляє. Ще юніоркою тричі здобувала титул чемпіонки Європи та одного разу вигравала чемпіонат світу. Має веселу вдачу, любить осінь та читати книжки. Як і будь-який професійний спортсмен, мріє про медаль Олімпійських ігор. Родзинка, я дуже вперта. Дуже вперта, ось, і це говорять всі, це говорить мій тренер, тобто, і вперта, наполеглива, от я можу стояти на своєму, і, мабуть, завдяки цим рисам характеру я там не опускаю голову і там піднімаюся далі, починаю тренуватися, і там наполегливо йду до якоїсь мети. Ось, мабуть, ці риси є такими самими родзинчастими в моєму характері. Дівчина з родзинкою Юлія Остапчук користується нею усе своє спортивне життя. Саме вона їй дозволила стати чемпіонкою Європи. До цієї перемоги на дорослому рівні йшла наполегливо і не без труднощів. Це коли була молодшою, першій старого світу підкорялася легко. Юлія тричі перемагала на чемпіонаті Європи серед юніорів. Перейшовши по дорослим, я була ще молодою, і така ейфорія перемоги, і в мене нічого якби не виходило, там були більш старші, досвід має велике значення в нас в боротьбі. Ось, я була і не готова ще навіть вигравати по-дорослим. До свого тріумфу на цьогорічному чемпіонаті Європи Юлія Остапчук ішла поступово. Для того, щоб досягти успіху, скористалася головним правилом усіх спортсменів – тренуватися, тренуватися і ще раз тренуватися. Такий запал молодої борчині наставнику довелося навіть стримувати, щоб собі ж не зашкодила. Він навпаки чуть-чуть притримував, заспокоював, прогулювався зі мною по парку, щоб заспокоїти мене і налаштувати на працю, на спокійну, врівноважену працю. Самооддача на тренуваннях, вона дуже здорово тренується, вона повністю віддається, ніяких претензій по тренуваннях, вона... Это сама людей, которые одна из тех, кто сама лучше, больше тренируется и лучше, качественно, все нормально, она отдается полностью на тренировках. Очень нравится ее принципиальность в том плане, что она хочет быть именно первой и не хочет останавливаться там на серебряном, на бронзовом вот, достижении, а хочется именно золотой. Это для спортсмена очень хорошее качество, вот эта амбициозность. Можливо, саме ця Юліна амбіційність принесла свої плоди вже на минулій першості старого світу. Тоді спортсменка виборола бронзу. На минулому чемпіонаті Європи я була бронзовою, програвши росіянці Людмилі Волосовій за вихід в фінал в сутичці. І програвши в третьому періоді клінч, жереб випав їй, вона брала захват і перевела мене. Тобто в рівній сутичці вона стала чемпіонкою, і я розуміла, що... Я можу боротися на такому високому рівні, можу перемагати. Цього ж року їхала у Дортмунд лише за перемогою. Впевнено, подолавши усі сутички чемпіонату, зустріла справжній опір лише у фіналі. У боротьбі за медаль найвищого ґатунку Остапчук протистояла болгарська спортсменка турецького походження Табі Мустафа Ясеїн. Їй Юлія поступалась на початку зустрічі, але змогла впіймати на контратаці та змусити рідних зірвати голос. Суперниця опинилася на лопатках.
Мне она очень понравилась, что она, вот я сразу понял, что она очень собранная. Бывает схватка, она вот когда выходит, я вижу, что она немножко такая, где-то волнение сильно предстартовое. Тут она вышла, я видел по ее вот состоянию, вот, как она вышла на схватку, вот она вышла, на ковер встала вот, по свистку, все, она очень собранная была. Но и так здорово она начала схватку, прошла, но вдруг контрприем, и она проигрывает 3 балла. И, конечно, это плюс ей, что она собралась, отыграла бал, и у нее все положительное, если у нее есть великолепный в партере прием, который кладовой у нас считается. Это тем, вот, борцы высокого класса отличаются тем еще, что у нее есть кладовые приемы. Когда есть момент, они поймали, выиграли схватку. И вот она этот момент хорошо очень использовала. Она поймала свою болгарскую соперницу, призерку Европы прошлого года, серебряную, и поймала и положила. Она взагалі молодець. Дуже добре боролась зараз на цьому чемпіонаті Європи. Тобто так впевнено, не розгубилася. Спочатку 3 бали програла, потім зібрала і зразу положила. Чергова мета Юлії – здобуття медалі на Олімпійських іграх у Лондоні. Така нагода у неї вже була. Щоправда, скористатися нею не вийшло. У 2008-му на Олімпіаді в Пекіні Остапчук програла вже у першій сутичці. Такий невдалий результат пояснює, знову ж таки, відсутністю досвіду. Помню, за первый раз она выступала, как была дебютант на чемпионате Европы перед Олимпиадой, на чемпионате мира, и она стала, заняла 5-е место. И где-то мы надеялись, что на Олимпийских играх она как будет сюрприз. В принципе, так было у нас так запланировано. Но у нее в конце вот, сбора у нее была травма спины. Менять мы уже как бы не могли, девочка заслужила. На соревнованиях у нее тоже были проблемы со спиной. И вроде так она боролась, вроде ничего, но где-то концовочка, где-то, я там помню, ничуть ее не хватило. Всякое стечение обстоятельств точно так же зависит и от того, насколько спортсмен готов, как он выступит, и от того, насколько ему улыбнется удача в тот самый день. Понимаете, поэтому нельзя сказать, что вот она не выиграла Олимпиаду, и поэтому она плохая спортсменка. Я была еще достаточно молодой и не была налаштована так, как нужно. А взагалі у нас был очень тяжкий отбор в 2007 году на Олимпийские игры в Пекин. То есть за буквально за тиждень я только узнала, что я еду. Ніби я выиграла чемпионат Украины, я выиграла лицензию, но у нас лицензии в вільній боротьбі не є іменними. Повоювати за лицензії з партнерками по команді доведеться і наступного року. Тим паче, з огляду на минулий, надзвичайно успішний для вітчизняної збірної чемпіонат Європи. Буває навіть, що чемпіонат України важче виграти, ніж міжнародні якісь змагання, тому що у нас дуже велика конкуренція, дуже сильні дівчата. І взагалі всіх велике бажання перемагати, доказати, що вони найкращі не тільки на Україні, а на Європі, в світі. Звичайно, у нас в українців присутня така риса характеру перемагати і доказувати, що ти найкращий. Спортивний вік дуже короткий. Закінчиться спортивна кар'єра. Нужно йти далі, искати себе в житті. Ми всі приложимо всі усилля для того, щоб ми їм допомогли, розвивали. Но нужно уходить уже на отдых с золотой медалью.